Це мікрофон для почесних гостей. Недавно американська фірма MU System випустила альбом The Best of Beautiful Holiday. У грудні місяці ці люди від'їжджають на гастролі до Сполучених Штатів. 6 місяців ці люди знаходяться в українському хіт-параді на лідеруючому місці. Своєю піснею «Лагідний травень». Це хто? Канікули! Краща половина канікулів – Толя Крахмальний. Yeah.